Юрій Чижмарь, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Однозначно, проблеми, з якими сьогодні стикаються тимчасово переміщені особи, дуже ґрунтовні. І дай Бог нікому з нас їх сьогодні не мати. Тому що люди позбавлені житла, проживають в іншій території, не маючи власного належно облаштованого житла. Але цей законопроект, він більш декларативний, він не вирішує глобальних питань, тому що ми втикнемося все рівно в питання, те, що піднімалося, прямих договорів і конфліктів, які вчора є, вони тільки тому, що держава не вирішує глобальну проблему. І ми бачимо побиття в санаторії Джерельце, і таких проблем по всій країні багато. Держава глобально не вирішує проблему переселенців. Цього року ми виділили тільки 3,2 мільярди гривень на їхнє утримання, замість того, щоб ми придбавали їм житло, нехай відомче, для тимчасового проживання. В той час, коли тільки Луганська область отримала за минулий рік на 5 мільярдів гривень безплатно отримала електроенергію. Окупована територія. Ми туди фінансуємо гроші. А тим, що залишились без житла і переїхали на Україну, на рідну Україну, ми не можемо придбати житла. Купа житла недобудованого і побудованого, яке не може бути продано за низькими цінами навколо Києва, навколо обласних і районних центрів, знаходиться і не можуть продати будівельники, знаходячись на межі банкрутства. А ми в той же час фінансуємо ОРДЛО електроенергію на 5 мільярдів. А ми в той же час вчора на бюджетному комітеті приймаємо на підтримку так званої кури ряби на 1,5 чи 2,5 мільярди гривень. Тобто, допоки ми глобально не вирішимо проблему людей, які залишились без житла, і ми розуміємо, що проблема з окупованою територією не вирішиться за один день. Це тривалий період. І ми не можемо говорити, що вони тимчасово переселені. Насправді вони вже живуть 3 роки і, можливо, будуть жити ще 3 або 5 років. Тому без належного житла діти, які там є, яких ми показуємо, це не є гуманне відношення тримати в гуртожитках і в тимчасово облаштованому житлі. Прошу цей закон підтримати в першому читанні, але глобальніше подивитися на проблему тимчасово переселених осіб. Дякую. Дякую вам. Одарченко Юрій Віталійович.